А далі у випуску оперативна інформація про ситуацію в районі операції об'єднаних сил. Слава Україні! Протягом минулої доби, 16 серпня, в районі проведення операції об'єднаних сил, збройні формування Російської Федерації 5 разів порушили режим припинення вогню. Біля Золотого 4 російські найманці відкривали вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Неподалік Широкиного ворог обстрілював українські позиції зі станкових протитанкових і ручних протитанкових гранатометів, а також стрілецької зброї. У районі Водяного, що на Приазов'ї, окупанти вели вогонь з ручних протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. У напрямку Новомихайлівки збройні формування Російської Федерації обстрілювали наші позиції з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Поблизу Причепилівки російські найманці вели вогонь з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. В результаті ворожих обстрілів один військовий отримав вогнепальне поранення, несумісне з життям. Командування об'єднаних сил висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Станом на 7 годину ранку 17 серпня з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано два порушення режиму припинення вогню. Поблизу Причепилівки противник обстріляв наші позиції зі стрілецької зброї. В напрямку населеного пункту Водяне, що біля Донецька, збройні формування Російської Федерації застосували міномети 120-го калібру. На обстріли ворога підрозділи об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь. За поточну добу бойових втрат серед українських захисників немає. Про факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ, застосувавши встановлений координаційний механізм. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Слава Україні!